мені хочеться, щоб ми зараз під час цієї пісні, і під час цієї пісні, і після неї всі ці оплески адресували українським військовим, хлопцям, дівчатам, воїнам, воїтельницям українського війська, які 7 років захищають нашу з вами, друзі, незалежність і державність у російсько-українській війні. У війні, яку розпочали росіяни, російські кермани, їхні керівники Збройних сил Російської Федерації. Але отримують поразку ці сили керманичі від славного українського війська. Дай Боже, щоб так відбулося, і я впевнений, що так обов'язково відбудеться, тому що з нами правда і з нами Бог. Пісня присвячена всім бійцям Збройних сил України, всім бійцям добровольчих батальйонів, всім волонтерам, всім українським військовим медикам. На цьому екрані ви побачите кліп на цю пісню, яку зняв наш друг Олександр Кулик. В цьому кліпі ви побачите невеликий шматок сучасної української історії від Майдану до сьогодні. Моя країна, всі разом! Thank you.